У Добропіллі створили окрему краєзнавчу організацію, яка відноситься до Національної спілки краєзнавців України. Добропільське історичне товариство зараз очолює молодий краєзнавець Анатолій Медведєв. Добропільське історичне товариство – це перша організація Національної спілки краєзнавців України, яка виникла після повномасштабного вторгнення. І ця подія – це підтвердження того, що, незважаючи на всі події в нашому регіоні, наш регіон живе. Краєзнавці Добропільщини і раніше збирали та публікували свої напрацювання. Разом з Марноградським осередком «Старий Рудник» наприкінці 2023 року видали краєзнавчу збірку. Одною з перших нашої роботи нашої організації Добропільського історичного товариства є співпраця з краєзнавчою організацією міста Марноград «Старий Рудник», якою очолює Сергій Лукавенко. Це ми видали краєзнавчий збірник «Старий Рудник номер 3», в якій були опубліковані краєзнавчі роботи нашого земляка з міста Добропілля, нині покійного, Олександра Петренка. Після того, як був створений наш «Старий Рудник», до нас приєдналися добропільські колеги, але за умови, що ми згодом створимо і окремий краєзнавчий осередок в місті Добропілля. Однією з учасниць новоствореного товариства стала вчителька історії Добропільського НВК номер 7 Анжеліка Тераніс. Пані Анжеліка вже давно займається розвитком освітянського краєзнавства. А нещодавно на засіданні президії Національної спілки краєзнавців в Києві вона офіційно стала краєзнавицею. Отримати квиток члена спілки з рук знаного українського історика, краєзнавця Олександра Реєнта. Він – голова спілки, доктор історичних наук, професор, заступник директора Інституту історії України Національної академії наук України. За його підручниками ми з учнями 9 класів вивчали історію України. Анатолій Медведєв каже, створення організації дасть можливість систематизувати роботу у північній частині Покровського району. Анатолій вважає, треба наближати краєзнавчу роботу до історії як до науки, без вигадок та легенд. З таким підходом планує підійти до актуального для Добропілля питання про дату заснування міста. Все, що ми знаємо, це з радянських джерел, що місто було засновано як село Просковіївка поміщиком Албанським. Хотів більш детальніше знати. Зараз працюють над залученням в організацію нових членів, паралельно обговорюють дату установчих зборів Добропільського історичного товариства. На них буде створено постійне керівництво організації. До речі, співпрацю краєзнавчих організацій району планують продовжувати. То у нас є певні домовленості і певні напрацювання на майбутнє. Залишається лише реалізувати всі наші плани, задуми, ідеї та проекти. Створенням Добропільського історичного товариства краєзнавці району не обмежаться. Зараз Марноградська організація «Старий Рудник» займається створенням ще двох окремих краєзнавчих осередків у Покровському районі.